Леся Хоростківська на 7-му місяці вагітності. Вона народжуватиме вдруге. Під час прогулянки вирішила підтримати петицію із телефона. Заходжу в посилці, натискаю «Підписати петицію», ввожу лише свою електронну пошту, пароль, увійти і все. І таким чином я підтримала цю петицію. Партнерські пологи – це коли чоловік присутній з дружиною під час переймів і пологів. Про цю петицію я дізналася в інтернеті. Я вважаю, що це насправді важливо. Важливо, коли б є психологічна підтримка, навіть в деякій мірі фізична підтримка. Я розумію, що зараз такий період, що це заборонено, але все-таки це було б дуже добре для жінок, якби дозволили. Це родина Кирчуків – мама Тетяна, тато Віктор та донька Тоня. Через 2 тижні очікують на народження другої дитини. За словами Тетяни Киричук, перші пологи 8 років тому у них були партнерськими. Тепер через карантин чоловіку відмовили перебувати разом із дружиною у пологовому залі. Дізналась десь приблизно 2 тижні назад на прийомі у лікаря, коли сказала, що чоловік дуже чекає і хоче знову-таки потрапити на пологи. Сказали, що це наразі неможливо, хоча надія є. Опускають тільки вагітних жінок, ті, які стоять на обліку, нікого супроводжуючих і навіть чоловіків. Так, я хотів перебувати разом з жінкою. 8 років тому, коли народилася Тоня, то у нас були партнерські пологи. І тут немає нічого страшного. Я вважаю, що взагалі жінці в такий момент потрібна підтримка. В обласному перинатальному центрі «Мати і дитина» від початку карантину відбулись одні партнерські пологи. До карантину майже кожна жінка народжувала у присутності чоловіка або мами, каже виконувачка обов'язків головного лікаря Надія Заріцька. Сьогодні наші партнерські палати без партнерів, тільки жінка, яка поступила на роди. Ускладнені пологи були в жінки, і ми вирішили, що все ж таки буде. Але чоловік зробив ПЛР, нікуди не йшов, зразу в машину приїхав до нас, і так ми його пустили на ті партнерські пологи. Прошу повернути партнерські пологи в місто Тернопіль, скасувати відповідні заборони та зазначити безпечні умови для їх проведення під час епідемії коронавірусу. Авторка петиції Ірина Яремчук розповідає, чому ініціювала голосування. В мене є подруга і знайомі, які зараз якраз очікують народження дитини, і відповідно вони дуже розчаровані тим, що немає можливості, аби їх підтримав в цій такій важливій події або чоловік, або хтось з близьких чи рідних. Жінки хвилюються через епідемію, але ми бачимо, що є міста, в яких досі партнерські пологи практикуються, зокрема це є Київ і Луцьк. За словами головної санітарної лікарки області Оксани Чайчук, на Тернопільщині реєструють зростання захворюваності на COVID-19. Тому відновити партнерські пологи наразі неможливо. Населення області хворіє, тому партнерські пологи – це є постороння людина з зовнішнього середовища, яка поступає в медичний заклад. Відповідно, людина, яка не є обстеженою, вона несе загрозу як для молодої матері породілі, так і для самих медичних працівників, які контактують із нею. Це можливий занос інфекції саме в медичний заклад. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.